Всім привіт! Вітаю вас на каналі Домкі, і сьогодні ми з вами розглянемо ось такий павербанк від бренду S-Link на 10 тисяч мА. Нас павербанки розбирають дуже швидко, тому як тільки я зніму цей огляд, їх буде залишатися все менше і менше. І давайте його дістанемо із упаковки. В тацію входить лише павербанк, інструкція і провід, яким треба його заряджати. Цей павербанк надає живлення для смартфона, планшета, навушників або смарт-годинника в будь-якому зручному місці, де відсутні розетки. Акумуляторна батарея має гарну ємність для живлення протягом дня. Має декілька портів USB, які дозволяють підвищити зручність заряджання смарт-гаджетів. І компактні розміри та тонкість додаткової батареї дозволять з легкістю транспортувати цю батарею в сумочці, рюкзаку або кишені куртки. Цей павербанк має вихідні інтерфейси USB Type-A, USB Micro і USB Type-C. І тип акумулятора літій-поліамірні. Має індикацію рівня заряду. Ось тут вмикається. І також ви одночасно можете заряджати аж два пристрої. Павербанк дуже легенький, всього-навсього 223 грами. І на нього діє гарантія 14 днів. Ви також можете до павербанку підключити зарядки нового покоління, які йдуть на айфони. Все добре під'єднається. Потім будь-який інший USB-порт. Павербанк підтримує iOS і Android. І він дуже швидко заряджається. Тому для замовлення переходь на сайт і замовляй, адже їх дуже швидко розбирають.